Гучний арешт. В Німеччині затримали підприємця, який в обхід санкцій постачав електронні комплектуючі для російських дронів «Орлан-10». Безпілотників, які держава-агресорка використовує для розвідки, виявлення позицій та спроб наведення вогню на підрозділи української ППО. Затриманий бізнесмен із землі Саар Вальдемар В. У нього подвійне громадянство – німецьке та російське. Федеральна прокуратура, яка веде цю справу, підозрює чоловіка у багаторазовому порушенні закону про зовнішню торгівлю. Санкції, які Європейський Союз запровадив проти Росії ще у 2014 році після анексії Криму, чоловік обійшов 26 разів і продав росіянам електроніки для дронів на 715 тисяч євро. Нелегальні поставки він не припинив навіть після початку повномасштабної війни. Щоб обійти санкції ЄС, Вальдемар імпортував відповідні товари з-за кордону до Німеччини, а потім експортував їх до Росії. У більшості випадків через свою компанію у землі Баден-Вюртемберг. Він постачав товари двом фіктивним цивільним компаніям у Росії, а вони за домовленістю передавали комплектуючі військовому виробнику. У лютому 2022 року Вальдемар налагодив поставки і через треті країни – Об'єднані Арабські Емірати та Литву. Прізвище затриманого німецька прокуратура не називає. Утім, журналісти припускають, що може йтися про Вальдемара Вайріха, директора компанії, яка займається поставками промислової техніки. На користь цієї версії говорять подвійне громадянство підприємця, профіль його компанії та політичні погляди. Вайріх – активіст лівої партії, яка вимагає від уряду Німеччини припинити поставки зброї в Україну і почати діалог з Москвою. Прокоментували затримання підприємця і в офісі президента України. У Федеральній прокуратурі Німеччини ведуть розслідування, яке стосується підприємця, завдяки якому деталі місцевої електроніки могли опинитися у російських багатоцільових безпілотниках «Орлан», пишуть місцеві ЗМІ. Аналіз групи Макфала Єрмака щодо компонентів БПЛА «Шахет», «Орлан» та «Ланцет», які ми передали партнерам, а також робота з урядами країн, матиме продовження. Наша мета – позбавити російські ВПК можливості виробляти озброєння. Без іноземних компонентів ворог не буде здатен це робити. Тиждень тому міжнародна санкційна група Макфола Єрмака презентувала і передала партнерам звіт про іноземні деталі, виявлені у безпілотниках, які Росія використовує у війні проти України. Експерти розробили і пропозиції, які унеможливлять подібні поставки в обхід санкцій. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.